Cosa faccia biskupstvie, kapłaństwie, szanowna pani konsul, pełniąca obowiązki konsula generalnego Rzeczypospolitej Polski we Lwowie, drodzy studenci i studentki, umiłowani bracia i siostry. My stoimy na porozji nowego nauczalnego roku. Dla wykładniczych, dla wychowateli Instytutu C. Czerwowy Rik Służenia Bogu Jezus Chrystus. Takie służenia chce z odnowu Bogu Rik do sliczeń, poszuki ta zdobywania prawdy, щоб дивитися нею та передавати її іншим. З іншого боку, це труд дидактичний, педагогічний зусиль, нелегкої, але чудової місії формування умів, а також серед студентів і студенток, які їм довірилися і дозволяють вести себе шляхами відкривання і пізнання істини. Для молоді академічний рік – це шанс і привілей участі в процесі пізнання правди, здобування знань, компетенцій та вмінь, щоб згодом цим всім служити іншим. Це взаємне обагачення в служінні мисленню може і повинно приносити плід на користь усім. Без сумніву, особлива місія католицького навчального закладу полягає на тому, щоб, як це влучно назвав святий Іван Павло II в перших словах енцикліки «Fides et Ratio» – «Віра і розум» – були як два крила, на яких людський дух підноситься до споглядання істини. Адже сам Бог вклав в людське серце прагнення правди, остаточною метою якого є пізнання Його самого, щоб людина, пізнаючи і люблячи Його, могла збагнути також істину про саму себе. А звертаючись до наукових діячів в році великого ювілею, святий Іван Павло II сказав: як вчені та викладачі, які відкрили серце Христові, ви покликані до того, щоб своїм життям давати переконливе свідчення про зв'язок поміж окремими галузями знань і тим найвищим знанням, яке стосується Бога і в певному сенсі є тотожним з ним, з Його співчесним словом і здалим через нього Духом істини. Отже, завдяки вашим зусиллям навчальний заклад стає місцем звершення Ефати, тобто місцем, де Христос за вашою допомогою робить чудо відкривання слуху та розвіяння мови, що чинить здатним людей до взаємного слухання та розуміння. Ця зустріч з Христом ні в чому не загрожує свободі наукового пошуку. Вона також не заважає діалогу і не поменшує правди до людини, бо християнська правда про свої природи повинна передаватися, а не нав'язуватися, а й непорушним правилом є глибока повага до санктуарії. Сумління. Отже, те, що ми сьогодні прочисто починаємо, це важливе завдання для всіх. Не можна змарнувати цього часу, бо, як казав святий Іван Павло II, знання і мудрість шукають свого союзу зі святості. Тобто, починаємо черговий етап наближення не лише до знань і мудрості, але й через них до святості. Мої друзі,
tym podziwu dla wszystkich Jego czynów. Działalność Chrystusa w Galilei przyniosła więc wiele dobrych owoców. Wzbudziła zainteresowanie wśród wielkiej rzeszy mieszkańców i przyciągnęła wielkie tłumy słuchaczy, którzy doświadczyli i uznali, że przez mistrza z Nazaretu działa moc Boża. My dzisiaj możemy powtórzyć słowa świętego Łukasza w odniesieniu do wydarzenia, jakim było powołanie do życia Instytutu Teologicznego imienia świętego Józefa Wyczewskiego. Jesteśmy bowiem pełni podziwu wobec faktu, że to, co zrodziło się u szeplaty, dzisiaj jest naszą radością i nadzieją. Radością dlatego, że co zaproponować ludziom poszukującym i pragnącym zdobywać wyższe wykształcenie, a wraz z nim pogłębienie nie tylko wiedzy, ale również i wiary. Nadzieją dlatego, że wspólnota wzbogaca się u ludzi przygotowanych do współpracy w dziele ewangelizacyjnej misji noszenia do jego zbawienia. Chcąc sprostać tym zadaniom, musimy pamiętać o drodze służby. Ponieważ zdobyte wykształcenie nie może być jedynie zaspokojeniem swoich ambicji, ale ma służyć innym. Nie zdobywamy bowiem mądrości po to, by ona była tylko dla nas, ale po to, by dzielić się z nią z innymi. Klercy zdobywają ją, gdyż będzie ona potrzebna im w posłudze kapłańskiej. Natomiast osoby świeckie, by pokazać zaangażowanie i dać świadectwo ważnej roli, jaką mają do spełnienia w Kościele, jako osoby wierzące, nie wstydzące się imienia Bogu, który bardziej jest poznawany, tym bardziej odkrywa się przed nami jako droga, prawda i życie. Щоб ця